З 1 вересня поточного року одній категорії чоловіків дозволять виїжджати за кордон. Йдеться про представників українського бізнесу, які офіційно виплачують зарплату і не мають заборгованості з податків та зборів. Про це розповіла перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко. Бізнес, який сплачує офіційну зарплату і не має заборгованостей по податках та зборах, перед бюджетом, у якого середня зарплата не менше 20 тисяч гривень, 10% штабної чисельності, не більше 10 людей, матимуть змогу виїжджати за заявкою роботодавця, пояснила Свириденко. Проте є умови – виїжджати за кордон можна буде всього на тиждень. Також для дозволу виїжджати з України необхідно поставити 200 тисяч гривень застави на власний рахунок Ощадбанку. Ці гроші мають повернутися після того, як людина, яка була у відрядженні за кордоном, повернеться до України. Оформити дозвіл на поїздку чоловіки зможуть у Дії за допомогою послуги «Є відрядження».